Коли представили кімнату у старому рівненському замку, він, очевидно, не надто був у захваті. Невдовзі у листі проситиме київського товариша перевезти його звідси, адже у провінційному містечку багато хворіє, тут нудно і нецікаво. Донині невідомо, скільки часу провів автор першої української абетки у Рівному. Пантелеймон Куліш зайняв місце вчителя історії Рівненської гімназії Миколи Костомарова, хоча не мав права викладати без університетського диплому. Цьому посприяв інспектор шкіл Михайло Юзефович, який часто опікуватиметься долею майбутнього письменника. Проте 26-річний Пантелеймон Куліш навряд чи щось викладав у Рівному. Письменник, фольклорист, етнограф, мовознавець, перекладач, критик, редактор, видавець. Це все стосується пана Куліша. Іван Франко його називав перворядною зіркою в українському письменстві. 2008 року навіть намагалися дати малюнок Куліша на купюрі в 1000 гривень. Була така пропозиція. Тому, видно, коли ми говоримо про цю постать, то вона відігравала значну роль в українській культурі. Якщо ширше дивитись на Куліша, це людина, яка перекладала Біблію на українську мову, яка, по суті, стояла у витоків українського правопису, яким частково і сьогодні ми з вами користуємося. Кулішівка – таку назву отримала абетка, розроблена мовознавцем. Літера «і» позначила звук «і». У ролі апострофа після приголосних виступала «ать». Відомі праці Куліша «Записки Южної Русі» і «Граматика» опублікували на основі цього правопису. Пантелеймон Куліш почав працювати у Луцькому губернському училищі. Сюди його викладати російську мову направив Михайло Юзефович. У закладі була чи не найкраща в Україні бібліотека стародруків польською, німецькою, французькою мовами, конфіскованих у поляків-повстанців. Тут він став пристрасним українофілом. В грудні 1840 року, після відрахування з університету Святого Володимира в Києві, за сприяння свого доброго, хорошого друга, товариша Михайла Юзефовича, який працював помічником попечителя Київського навчального округу, він потрапив в Луцьк на посаду викладача російської мови в Луцьке дворянське училище. Пан Куліш багато часу проводить у бібліотеці, де із захопленням читає подекуди унікальні книги. Товаришує із завідувачем Іваном Хмілевським, який ще й до того виявився його земляком. Знаючи вже на той час німецьку мову, він за сприянням Хмілевського вчить польську мову, прочитує практично всі книжки, які були в бібліотеці французькою мовою за декілька місяців. І він переймається тим українофільством, який пропагував Хмілевський. І саме з цього часу Куліш починає писати свої твори українською мовою. Працюючи над історичними першоджерелами, Пантелеймон Куліш стане одним з перших вітчизняних медієвістів, знавців середньовічної проблематики. Потім письменник наголошуватиме, що в основі його романів, на відміну від творів Миколи Гоголя чи Тараса Шевченка, лежить історичний матеріал. Деякі викладачі, вірніше навіть не викладачі, а керівники дворянського училища займалися хабарями, що спричинило того, що Куліш і його однодумці написали скаргу. Для них це обійшлося тим, що їм довелося просто міняти своє місце робоче на інше. Взагалі така складна ситуація відбулася, коли в училище прийшов новий директор. Він не розлюбив Хмілевського, товариша Куліша, і під час однієї зі сварок, де Куліш став на захист свого товариша, відбулася така публічна сварка, і після цього директор написав скаргу в Київ. Безперечно, вона потрапила до Юзефовського, який опікувався Кулішом, і Юзефовський забирає Куліша з Луцька. Після Луцька, завдяки клопотанням свого опікуна, Пантелеймон Куліш працює у київських училищах.
У той же час Михайло Юзефович включає його до археологічного товариства. Відтоді щороку письменник мандрує цікавими місцями України. У подорожах він збирає матеріал, працює з документами в архівах, і все це ляже до сюжетів майбутніх романів і наукових досліджень. Спочатку в Києво-Печерське дворянське училище, а потім ще одне дворянське училище. І також він сприяє тому, що Куліша зараховують до складу археологічної комісії, або як по-іншому називали, актова комісія по розбору давніх актів. І це також сприяло тому, що Куліш мав можливість їздити Україною, опрацьовувати, вивчати архіви. У той час Миколу Костомарова, який працював у Рівному вчителем історії, перевели до Києва. Його місце зайняв письменник, який не надто радів з цього приводу. Я надіявся отримати місце в першій київській гімназії, а вийшло, що должен їхати за 400 верст від Києва в Ровно, де був Костомаров. Цього листа письменник напише 21 вересня. Отже, до цього часу він ще не приїхав до Рівного. Згідно з архівним документом, Пантелеймона Куліша призначають викладачем Рівненського училища 31 серпня 1845 року. Однак до навчального закладу він прибуде пізніше і вже на початку жовтня проситиме перевезти до Києва. Проте за короткий проміжок часу він багато чого встиг зробити, навіть закохався. Це документ, лист з попечительства, який підписаний куратором навчального округу Юзефовичем. І говориться про те, що на прохання директора Рівненської гімназії Аврамова призначити на дві вакантні посади вчителя історії, вчителя французької мови відповідних людей, він пише, що вже на посаду вчителя історії він призначив Куліша. Цей лист також датований 22 вересня, прийшов він в Рівненську гімназію 30 вересня, можливо, на цей час Куліш вже був в Рівному. У Рівному Пантелеймону Кулішеві також пощастило зустріти земляка, з яким він потоваришує. Відомий викладач, який тут був, Чуйкевич, виявляється, він був земляком Куліша. В обоє вони походили не просто навіть там з Чернігівської губернії, а навіть жили майже поряд. І дитячі роки часто спілкувалися. Так що він тут мав досить цікавих однодумців, мав добрих таких друзів. Але все ж таки оця аура містечкова, можливо, якась така провінційність, вона не сприяла тому, що Куліш хотів тут затриматися. Зокрема, він нарікав на кімнату для проживання, яку отримав у замку Любомирських. Ось, що він писав з цього приводу у листі до Михайла Юзефовича від 6 жовтня. «Квартира в замку. Так невигідно, що я і сам від неї відказався. Здесь мне такая тоска, что я почти болен. Ради Бога, переведите меня в Киев». Він багато що записує на Волині, багато що починає працювати з джерелами, які стосуються збору народного фольклору, народних пісень, дум, якихось історичних переказів, які потім ми з вами читаємо в його творах, які стосуються Южної Русі. Тобто його ця знаменита робота, яка вже вийшла набагато пізніше. Там ми бачимо і записи з Волині, і бачимо, зокрема, і записи, які стосуються палацу Любомирських і того побуту, яке було на теренах міста Рівного та його околиць. Зокрема, саме Пантелеймон Куліш занотував спогади пана Закревського про те, як прислуга висадила ліс для багатого Станіслава Любомирського. Станіслав Любомирський пожалівся, що в нього немає поруч з містом лісу, де він міг би полювати на якихось тварин. І скориставшись тим, що він поїхав одного часу до свого приятеля в Дубна, підлегли його, зібралися тисяча селян, тисяча городян,
і за одну ніч насадили пишний ліс, запустили туди звірів, і коли Станіслав повернувся, то він був дуже вражений тим і з гостями в тому лісі полював. Потім ця розповідь мандруватиме книгами рівненських краєзнавців. Однак її зафіксував саме Пантелеймон Куліш. Він також описав побут Станіслава Любомирського. Пирували вони тут досить пишно і чистенько, що хазяйка цього палацу, Людвіка з Поцієв, була жінкою дуже освіченою, великою польською патріоткою. Розказує про те, як вона танцювала тут на балах і відмовлялася від європейського одягу, виходила, танцювала полонез, мазурку в польському національному костюмі, як гостям Станіслава Любомирського це дуже подобалося. У Рівному, вважають дослідники, молодий науковець вперше закохався. Проте навряд чи він щось викладав. Коли журнал «Современник» почав публікувати розділи «Чорної ради», Пантелеймоном Кулішем зацікавився його редактор, ректор Петербурзького університету пан Плітньов, який запропонував роботу у столиці Російської імперії. Пантелеймон Куліш погодився і залишив Рівне. Я думаю, що він не встиг повністю зануритися в свою викладацьку діяльність, тому що треба згадати, що з початку 1845 року Куліш за сприянням Юзефовича починає дуже активне листування з ректором Санкт-Петербурзького університету Плітньовим. Він дуже хотів отримати місце в Санкт-Петербурзі, тому що хотів познайомитися з відомими письменниками, які там знаходилися, отримати від них поради, перейняти досвід, отримати відповіді на питання, які давно перед ним стояли. І тому він дуже просив місце саме в Санкт-Петербурзі. І от тільки приїхавши до Рівного, він отримує листа від Плітньова з запрошенням приїхати в Санкт-Петербург. Але всі питання пан Куліш залагоджує максимально коректно, бере відпустку та їде до Києва. Пише в той же день наступного листа Плітньову про те, що директор дозволив йому отримати відпустку. Коли він взяв цю відпустку, достеменно невідомо, але те, що вже 30-го листопада 1845 року його не було, може вже, а може ще він не приїхав з Києва, але документ, один документ, який нам вдалося виявити з підписами всіх вчителів Рівненської гімназії, підписа Куліша 30 листопада вже немає. Уже 15 грудня пана Куліша перевели старшим учителем словесності до 5-ї Санкт-Петербурзької гімназії. Рівне вкотре залишилося без вчителя історії. Разом з тим історію Рівненського реального училища писали інші відомі особистості. Більше половини, я навіть не буду помилятися, така цифра може прозвучати, викладачів були досить відомими особами в науковому світі того часу. Або це були відомі літератори, публіцисти, або це були відомі науковці, або це були відомі педагоги, які публікувалися в наукових збірниках, журналах Російської імперії і навіть за кордоном. Або це були церковні діячі, відомі, як кажуть, в своєму світі. Рівненське училище було не лише центром освіти для учнів. Тут викладали імениті науковці, які досліджували Волинь, звичаї місцевих жителів, а пізніше на їх основі публікували авторитетні дослідження і писали відомі твори.